вона триває, вона постійно працює. Всі питання, всі робочі питання, всі виклики, які виникають в роботі обласної державної адміністрації і самих компаній, їх діяльності, ми намагаємося вирішувати спільно і саме допомагати в тому розв'язанні цих питань. Прикладом такої співпраці може бути якраз та соціальна підтримка, яка була надана компанії, якраз під погіршення економічної ситуації минулого року, коли нафтогазовидобувні компанії надали значну підтримку і лікарням, районним лікарням по забезпеченню і обладнанням і відповідними необхідними матеріалами для того, щоб подолати цю епідемію. Крім того, ми бачимо також позитивний досвід співпраці газовидобувних компаній з територіальними громадами. Це дуже важливий аспект, тому що сплата ренти, спільні соціальні проекти, де беруть участь і районні державні адміністрації, обласна державна адміністрація, територіальні громади, ці компанії, вони працюють і в сфері освіти, в сфері медицини і в сфері інфраструктури. І це допомагає швидше розвиватись громадам і отримувати додатковий ресурс для свого розвитку.